Громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» існує з 2005 року. Нині організація налічує 42 члени, серед яких четверо чоловіків. Більшу частину членів громадської організації складають бібліотекарі, котрі проводять просвітницьку роботу. Хоча термін «гендер», «гендерна рівність», «гендерна рівновага» вже багато років на слуху, але для декого це взагалі абстрактне поняття, для декого це мікс того, що відсудить дитину там у батька чи у матері при розлученні. Але є серйозні фахівці у цій справі, серйозні дослідження. І зараз держава дуже великої ваги надає саме вирішенню гендерних проблем. Ну і ми в міру своїх сил і можливостей допомагаємо вирішенню гендерних проблем. Організація виступає за рівні права жінок і чоловіків, що передбачені Конституцією та законами України. Хоча історично склалося, що права жінок і чоловіків були нерівними, і наслідки цієї нерівності відчуваються й досі. Ніколи в Україні жінки не мали прав більше, ніж чоловіки. На жаль, це так. І от я б хотіла сказати, що зараз жінки займають більше нішу таку приватну. Це сімейний бюджет, виховання дітей, сім'я. Останнім часом, з початку воєнних дій, то додалося ще і волонтерство. Жінки активно приймають участь у волонтерській діяльності, але на землі, як то кажуть. Це вони сушать борщі, вони збирають продукти, вони плетуть сітки. Тоді, як чоловіки, більше все-таки в публічній сфері, в управлінні, в економіці, там, де гроші і влада, скажімо так. Громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» мотивує жінок більш активно займатися громадською діяльністю. Для цього члени громадської організації проводять круглі столи, тренінги і флеш-акції з гендерних питань. Не дивлячись на задекларовану рівність чоловіків і жінок щодо вибору професії, забезпечення прав на працю, роботодавець візьме, скоріш усього, чоловіка, який не візьме лікарняний, не піде в декретну відпустку. Тобто, от такі реалії нашого життя. Крім того, ще от на форумах, на жіночих форумах, на жіночих сайтах ми зустрічаємо рекламу продуктів, таких продуктів, як і пральні порошки ще, і кухонні комбайни, кухонна техніка, вони позиціонуються як жіночі товари. Хоча формально у нас рівні права і обов'язки із чоловіками, як жінок, так і чоловіків. А в реальності все трошки по-другому. Хоча треба віддати належне тому, що за останні роки все-таки міняються гендерні стереотипи. Зараз нас не здивуєш тим, що чоловік іде в декретну відпустку. Деякі чоловіки беруть, консервують, готують їсти в сім'ях і ніяких комплексів від цього не відчувають. Члени громадської організації беруть участь у грантових проєктах та виграють гроші на реалізацію гендерних ідей. Ще велика така ніша у нас чи напрям роботи – це проєктна діяльність. За час існування нашої організації ми реалізували більше 10 проєктів. І налагодили зв'язки з такими серйозними такими міжнародними організаціями. Це як Міжнародна організація міграції, IREX, агенція із міжнародних культурних обмінів, USAID, ви знаєте, це агенція США із міжнародного розвитку, всеукраїнські організації, ми з ними теж співпрацювали і сподіваємося, далі будемо співпрацювати. Це є Кримська організація всеукраїнська, ТОПКА, я, Асоціація недержавних громадських організацій, це в Черкасах вона працює, Львівська організація «Жіночі перспективи». Ну, останній наш проєкт називався «Активна жінка, успішна громада». Ми реалізували його у 2015-2016 роках, так вийшло, що це наш останній проєкт. Ну, що
Що є родзинкою цього проєкту, що у кожній громаді є активні жінки, але вони не знають, куди йти, до кого звертатися, що робити. І от ми створили в селах Олександрівці, Новій Прагі, Добронадіївці центри громадської ініціативи, де збирали жінок, розповідали їм, мотивували, як більш активно приймати участь в міжособистісному спілкуванні, розвитку своїх лідерських якостей. У підсумку цього проєкту активні жінки представили свої роботи на ярмарку ідей. Це створення у своїх населених пунктах дитячих і спортивних майданчиків та відновлення парків. Цікаво, що громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» стала прикладом та долучилася до створення 4 громадських організацій в Олександрійському районі. У нас є блог нашої організації, ми є в інтернеті, ми є в Фейсбуці, наша організація. Ну, а юридична адреса у нас Шевченка, 66, місто Олександрія, Центральна районна бібліотека імені Чижевського. Робочі дні, субота у нас вихідний. Останні дні тижня із 9 до 18. Так що заходьте, приходьте, ставайте членами нашої організації. Стати членом громадської організації «Олександрійський гендерний інформаційний центр» може кожен, хто розділяє погляди організації.